Друзі, вітаю! З вами є сервер. Маршрутизатор Mikrotik Routerboard RB951G2HND. Це компактний роутер, який має 5 гігабітних портів. На передній панелі також знаходиться порт для підключення живлення, кнопка скидування налаштувань та індикатори. На боковій панелі передбачено порт USB для підключення зовнішніх модемів. Роутер обладнаний процесором 600 МГц, має 128 МБ оперативної пам'яті, а також дві вбудовані антени, що роздають безпровідний інтернет на частоті 2,4 ГГц зі швидкістю до 300 МБ за секунду. Роутер працює під управлінням операційної оболонки Router OS Level 4. В комплекті поставки – роутер, блок живлення та документація.